цю версію про те, що його повісили ЧК, запустили, тому що не можна на прикладі самовбивника виховувати покоління української націоналістичної молоді. Це слабкість? Ну, не можна на прикладі самовбивника виховувати покоління бойовиків. На прикладі людини, яка загинула в боротьбі за Україну, можна. А людина, яка... Я не вважаю це слабістю Міхновського. Так Міхновський і так, по суті, був. Я вважаю, що він загинув як самурай. Але в християнській ідеології це гріх. О, це гріх. А наша нація значною мірою християнська. І ті люди, які емігрували і опинилися, то які армійонери? Вони були християни.